У Мукачівській 128-й бригаді відкрили виставку, присвячену трагічній і болючій сторінці нашого сьогодення – російсько-українській війні на сході України. Дуже важко було збирати експонати і фотографії з Луганської кампанії 2014 року, з Дебальцевської кампанії 2014-2015 року, наступної Луганської кампанії, тобто губляться. І фотографії губляться, і якісь експонати, якісь речі, які могли б зайняти місце в цьому музеї. Прослідкувати географію військових операцій за весь період війни дають змогу представлені на виставці топографічні карти та схеми. Схематично зазначено, де була бригада. Тобто 14-й рік, знову 14-й рубіж 15-го, 15-й рік і 16-й рік. Тобто всі кампанії бригади, вони зазначені на цій мапі. Відвідувачі музею можуть побачити, чим і як жили бійці за останні 3 роки. Зокрема, завдяки світлинам, які робили військові фотографи на сході України. Є також на виставці і так званий куток ганьби, де зібрані шеврони терористів, їх документи та російські прапори. Оця сітка, це волонтерська сітка. У день відкриття виставки відвідувачі також трохи її доповнили. Ми привезли те найдорожче, чим власне хлопці з нами поділилися в період Дебальцевської кампанії в основному. Це уламки від снарядів, від граду, від САУ, це маскувальна сітка, яку сплили школярі. Ми привезли те, з чим ми воюємо й досі. Це наша брендова водичка «Сльози сепаратиста» називається. Я думаю, що місце саме в цьому музеї, тому що вона нам дуже-дуже допомогла. Вона піднімає дух бійців, ми відправляємо її на фронт хлопцям. Є тут і чотирилапий експонат на кличку «Патрон», який приїхав в Мукачево зі Сходу у грудні 2016 року. Він провів 9 перших місяців свого життя з бригадою у зоні бойових дій. По характеру дуже спокійний, тобто він ніколи агресію до людей взагалі як таку не проявляє. Собаки теж його більше так цікавлять, як чисто погратися. Єдине, що якщо на нього нападають, тобто як наші військові, в нього такий характер, він дає відповідку і досить таку непогану. Виставка буде тривати і поповнюватися надалі. Всіх охочих військовослужбовці запрошують на перегляд експозиції.